Вітання глядачам, які в умовах наростаючої блокади електропостачання, в інтервалах між блокаутами знаходять час для перегляду відео на моєму каналі. Цього разу я спробую відповісти на запитання, пов'язане непрямим чином, зокрема із блокадою електропостачання, на питання, чи зміг би успішно керувати Україною бодай один представник якоїсь із її національних або релігійних меншин. І моя відповідь буде ґрунтуватися винятково на аналізі історичних прецедентів. Отже, спочатку розгляну історичні приклади правління правителями-чужинцями різними країнами, тобто представниками тих народів, які не мають нічого спільного з титульною нацією відповідної держави. І ми наочно побачимо, наскільки це продуктивно або ж навпаки несприятливо для даної держави та її народу. Ми не будемо розглядати ті випадки, коли певною країною правив намісник, ставленик іншої держави. А лише ті, де йдеться про суверенних володарів, чиє правління є добре відомим історикам. Перший такий широко відомий приклад правління країною-чужоземцем володарем – це Ірод Великий, батько якого був ідумеєм, а мати – римлянкою. Тобто у генетичному стосунку Ірод був абсолютно чужим для євреїв. Про винищення Іродом вифлеємських немовлят ви добре знаєте, але не всі знають про те, що перебуваючи на порозі смерті з причини невиліковної хвороби, Ірод віддав наказ зібрати на іподромі всю єврейську знать та наказати лучникам винищити її повністю. Як пише Йосиф Флавій, такий наказ Ірода не був виконаним його родиною, але це суті справи не міняє. Другий хронологічно широко відомий приклад правління країною-чужоземцем – це римський імператор Максимін Фракієць. Він вирізнявся винятковими антропологічними даними, величезним зростом та силою і був добрим полководцем. Аби стимулювати своє військо для завоювання нових територій, він вдвічі збільшив платню легіонерам. Проте його жорстокість щодо населення Італії та його потурання корупції призвели до того, що спочатку проти нього виникло повстання в Африці, а згодом Максиміна вбила його ж імператорська гвардія. У добу середньовіччя в країнах Західної Європи, коли помирав якийсь король, чиї діти були неповнолітніми, як правило, країною не доручали правити його вдові. Поза як майже у всіх таких випадках, королева була представником іншого народу. Отож, Державна Рада Аристократів вибирала із найвищої знаті – здібного регента. Виняток становить той випадок, коли король Франції Карл VI був ще живим, але розумово недієздатним. Отож, країною деякий час правила його дружина – Ізабелла Баварська. Її байдужість до національних інтересів своєї держави – призвела до катастрофічної ситуації. В підсумку Франція лише внаслідок випадковості не втратила свого суверенітету. У добу бароко Францію також деякий час правив чужоземець італієць кардинал Мазаріні, фаворит королеви вдови Анни Австрійської. Це було чи не найбільш успішне правління чужоземцем будь-якою країною за всю історію. Але й воно супроводжувалося розквітом корупції, на чолі якої стояв сам правитель, та конфліктом із місцевою знаттю, що стало причиною фронди та тимчасового вигнання Мазаріні з країни. У цю ж добу в Польщі 4 роки правив король Михаїл Корибут, син українського магната Єремії Вишневецького, мати якого мала змішане – польсько-українське походження. На цей час припав період польсько-турецької війни, у якій Польща втратила понад 2/3 чоловічого населення. А Бучацький мир, підписаний за згодою Корибута, польські історики називають
найбільш ганебним за всю історію країни договором. Невдалим було й коротке правління Польщею французом, королем Генріхом, який згодом втік до Франції, де успадкував престол після смерті свого брата Карла IX. У 1610 році московські бояри обрали царем польського принца Владислава, але той остерігся прибути до Москви через непевну політичну ситуацію в цій країні, і через 2 роки москалі були змушені обирати нового царя, цього разу зі свого середовища. Невдалим було царювання у Москві 2 лжедмитрів. У 18 столітті деякий час Російською імперією правив курлянський шляхтич Бірон, який привласнив собі всі основні державні джерела надходження прибутків, за що й був заарештованим та засудженим. Після лютневого перевороту 1917 року і до жовтневого перевороту цього ж таки року Росією правив Олександр Керенський, про походження якого існують різноманітні версії, але всі вони зводяться до того, що він явно не москаль. Як на мене, то його зовнішність говорить сама за себе. Лисицю впізнають за її хвостом, як каже англійська приказка. Втім, наші засоби масової інформації давно вже помітили, що Керенський та Зеленський – це двійники за своєю зовнішністю. А можливо, і не лише за зовнішністю. Так ось, бувши членом масонської ложі, із 1912 року Керенський прийшов до влади в Росії, обіймаючи на той час кілька високих державних посад, серед яких посада Верховного Головнокомандувача. І як він використав таку владу? А використав таким чином, що створив ідеальні умови для захоплення влади більшовиками у цій країні, зокрема не забезпечив належного захисту ключових державних установ від посягань бунтівників. Після жовтневого державного перевороту Росією правили Троцький та Ленін. Хто такий Лейба Бронштейн або Троцький за національністю, ви це знаєте. І також знаєте, що Ленін – це справжній інтернаціоналіст за своїми генами. І шведи, калмики, євреї, хто тільки не хочеш. При цьому головну роль у цьому керівному тандемі Ленін-Троцький відігравав саме Троцький. Зокрема, саме за його наказом більшовики захопили Україну. Про інші плоди їхнього спільного правління ви знаєте. Про ці плоди один поет-дисидент радянської доби писав так. «Земля селянам кинув клич, і в землю їх загнав Ілліч». А далі до влади прийшов грузинський осетин Сталін, найбільш кривавий диктатор за всю історію людства. Естафета Керенський, Троцький, Сталін, у якій кожен із попередників був базовою постаттю для його наступника, це фактично план пекла, розроблений на принципі поступовості нарощування негативу. Приблизно в цей же час Мексикою правив диктатор Плутарко Каліс, син ліванця та єврейки, який намагався знищити християнство в цій країні. Зокрема, починаючи з 1926 року, він стратив понад 4 тисячі священників. У результаті вибухнуло повстання Крістерос, яке тривало аж до 1940 року, коли країною став правити президент-католик Мануель Камачо. Із позитивних прикладів керівництва країною чужоземцем можна навести лише один – правління Іспанією диктатором Франциско Франко, який був євреєм за своїм походженням, проте прийняв католицьку віру. Але це зовсім не означає того, що це не виняток, і що, мовляв, євреї є добрими правителями за своєю генетикою. У тому, щоб переконатися в слушності даного твердження, простежмо історію єврейських царів, яка записана у Біблії.
Простежмо, як царі єврейської національності правили своєю рідною країною. Першим таким царем був Саул. Вибір пророка Самуїла впав саме на нього, поза як той мав досить солідний вигляд, який навіював повагу простолюду. А проте Саул виявився надзвичайно заздрісним та злочинним. Коли Давид переміг Голіафа, Саул вирішив, що слава цього простого пастуха є аж занадто великою, тож задумав вбивство, яке йому не пощастило вчинити лише внаслідок випадковості. Від того часу дух помазання на царство був втраченим Саулом, і на духовному рівні він перестає бути царем. Врешті-решт Саул вдається до послуг аендорської чарівниці некроманта, що й робить його цілком залежним від демонів, а відтак приреченим на загибель. Наступним царем Ізраїлю стає Давид, його дії в плані релігії є позитивними, проте його моральний рівень досить невисокий. У цьому стосунку Біблія акцентує увагу на хижацькому вчинку Давида стосовно Урії та його дружини Вірсавії. Проте я б звернув увагу на те покарання, яке Давид вибрав за свої гріхи. Він сказав: «Негоже мені від ворога втікати», і погодився на те, щоб народ косила чума. Тобто Давид поставив власні амбіції вище за життя багатьох своїх співвітчизників. Далі царював Соломон, який наказав стратити свого брата Адонію і дружину свого батька Давида, без жодної провини із їхнього боку. Якщо життя свого брата для Соломона не цінність, то що вже казати про його ставлення до життя інших людей? Після Соломона правив його син Ровоам, антинародна політика якого призвела до поділу Ізраїлю на два царства, поза як його підтримала лише Юдея та нащадки Веніямина. У підсумку крихітну Юдею, ослаблену війною з Ізраїлем, ще за життя Ровоама завоював фараон Єгипту. А тим часом паралельним царством Ізраїлю почав правити Єровоам, обраний рештою 10 племен. Останній провів релігійну реформу і зробив Ізраїль язичницькою державою із культом Золотого Тільця. Після цього царював син Єровоама Надав, який продовжував релігійну політику свого батька, а за ним Вааса, що робив те ж саме, а крім того, винищив усіх нащадків Єровоама. Син Васеела не встиг себе проявити на троні і був убитий. Тоді до влади прийшов цар Омрі, за правління якого ідолопоклонство охопило всю країну. Після Омрі царював Ахав, який поширював ідолопоклонство й надалі, а під впливом своєї дружини Єзавелі запровадив у країні політику грабунку та вбивства з метою грабунку. Його син Йорам також поширював ідолопоклонство. Ще за життя Омрі пророк Єлисей помазав на царство Єгу, який царював одночасно з царем Юдеї Йорамом. Йорам після смерті свого батька вбив своїх п'ятер молодших братів та зробив Юдею язичницькою державою, за що був покараний не великовною хворобою, а всі його сини невдовзі загинули. Цар Єгу провадив конструктивну релігійну політику, проте виявляв таку жорстокість, як і його попередники, знищивши 70 царевичів із дому свого попередника. Інші царі ізраїльського народу, чиє правління добре висвітлене в Біблії – це Йохаз, Амон, Йоаким, Манасія, Седекія, Йосія. За винятком Йосії, це все були царі, які насаджували в Ізраїлі ідолопоклонство. Йосію ж Біблія називає найкращим із царів, подібного до якого ніколи не було в ізраїльському народі ні до нього, ані після нього. Проте у 36-й книзі Хронік читаємо, що тих євреїв,
які стали адептами язичницького культу, цар Йосія спалював на вогнищі. Кажучи іншими словами, запровадив дохристиянську інквізицію. Отож, було б непослідовним ставитись до інквізиції католицької інакше, аніж до інквізиції царя Ізраїлю Йосії, найкращого із царів ізраїльського народу. І при цьому ще невідомо, яким би царем був Йосія для іншого народу, для народу, який сповідує іншу релігію. Отож, випливає висновок, що менталітет євреїв є таким, що навіть у своїй власній країні посеред них майже немає позитивних правителів. Тобто в генах євреїв існує такий механізм, що високоморальні якості не поєднуються з організаторськими здібностями в одній особі. Єврей – це або моральна особа, зовсім не здатна до управління державою, або ж неморальна особа із добрими організаторськими здібностями. При цьому єврей – це завжди колективна особа, і коли він приходить до влади, то весь його апарат управління – це будуть переважно євреї. І якщо посеред євреїв, які сповідували християнство, ми знаходимо один виняток, один приклад успішного управління неєврейською країною, то посеред євреїв, які сповідують юдаїзм або ж є атеїстами, таких винятків взагалі немає. Та й взагалі управління будь-якою країною володарем чужої національності – це у 95 випадках зі 100 катастрофа для цієї країни. Звідси випливає висновок, що Україні необхідно позбавитись в конституційний спосіб від управління державою будь-якими представниками національних меншин або ж представниками меншин релігійних. Позаяк усе те, що навіть в теорії має негативні показники, на практиці виявляється ще в рази гіршим.